Я почав вишивати з ранніх років. Зацікавила мене бабуся Ганя, яка вишивала рушники. Вона не мала з чого вишивати, вона брала шерстяну нитку, витягувала з ковтинок і тими нитками вишивала. І я почав собі вишивати малесенький рушничок. Ще не було тоді ні полотна домотканого, тому я на звичайному полотні почав вишивати. Так почалося моє заохочення до вишивки. Я почав вишивати картини. І одна з картин в мене в школі попала на виставку. Після цього вже я вже хотів більше себе удосконалювати. Хоча не було матеріалів, не було ні ниток, ні полотна. Я хотів вишити ікону, але щоб вишити ікону, потрібно обов'язково благословення. Священник сказав, що потрібно благословення. Благословення я вже отримав після школи, після шкільних років, при навчанні в вищому навчальному закладі. Мене благословив владика Михайло Сабрія. Кларнет. Це син вчився в музичній школі на кларнеті, а дочка так само вчилася в музичній школі. І хочу вишив для них такі дві роботи. Народного дня вишиванки нашому Івану Івановичу Кузишину, заслуженому майстру народної творчості України, вручаємо подяку за збереження, примноження і розвиток українського національного мистецтва та проведення майстер-класу з художньої вишивки, присвяченого Всесвітньому дню вишиванки. Іван Іванович, бажаю вам успіхів на вашій творчій ниві.